На термометрі сьогодні близько нуля. Херсонці прийшли на відкриття головної ялинки міста. Цьогорічна ялинка завишки 18 метрів. Як розказали технічні працівники, відповідальні за освітлення, на ній 3,5 кілометри гірлянд, 45 ялинкових прикрас, що світяться, та близько 500 звичайних. Своїми враженнями від новорічного дерева херсонці поділилися з нами. Дуже цікава, красива, така незвична. Ми завжди святкуємо День Святого Миколая, діти це свято люблять. Отримали сьогодні подарунки під подушки. Дуже добре, що з кожним роком міняється, нове, інтересніше, намного як би більш по-європейськи. Поруч із ялинкою розташували святкові локації та фотозони. Тут є будинок майстрів, у якому можна взяти участь у благодійному майстер-класі. Робимо ось таку посівальну міні-зірочку, виконану з ниток, стрічок, щоб діти змогли так відродити таку маленьку традицію українську і ходити на Різдво з посівальними зірками. Всі кошти, виручені з майстер-класу, підуть на лікування діток. Я роблю зірку на колядки, я хочу її подарувати матусі. Треба зробити заготовку для зірочки і обмотати її нитками. Уздовж вулиці Перекопської працює ярмарок. Оксана Ткачук, майстриня з піщаного, говорить, виготовляє тут дуже гарно. Такий святковий ярмарок, багато діточок, всім цікаво, багато майстрів зі всієї нашої Херсонської області. Вони представили свої всі вироби. Ця ялиночка, етноялиночка, з шишечок отаких, це подарунок для нашого любимого суспільного телеканалу. Це для вашого колективу. І зичу здоров'я і щастя вам. Запалили головну міську ялинку о 17:15. Олена Протопопова, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.